А ми вже готові спілкуватися з нашим наступним гостем, тим паче ми працюємо у прямому ефірі, нагадуємо вам. І більше того, саме сьогодні день старих фотографій, правильно, Ірина? Старих чорно-білих фотографій, старих чорно-білих так. Фотографій. Як не дивно, ми в день старих чорно-білих уточнення. Фотографій будемо говорити, звичайно, з фотографом. А старі фотографії чорно-білими, напевно, не бувають. В залежності, наскільки вони старі, коли вони зроблені. Тобто 70-й рік. Ну, добре, окей, домовились. Друзі, до нас сьогодні завітав фотограф фотостудії «Монро» Михайло Шпеник. Доброго ранку вам, Михайле. Доброго ранку. Привіт. Власне, знимка. Знимкують всі на телефони, на фотоапарати. Кожен собі зараз це може дозволити. Але в першу чергу хочу тебе запитати, чому ти обрав цей фах? Чому саме фотографія? Коли настав той момент, коли ти подумав, все ж таки я саме цим хочу займатися? Ну, спочатку я, як всі, просто себе шукав, та, допустимо, в різних професіях, але коли почав займатися фотографією, коли я зрозумів, що я помічаю зовсім інші деталі, ніж я до цього помічав, тобто я почав по-іншому дивитися на захід сонця, на людей, тобто світ взагалі по-іншому почав сприйматися. Я зрозумів, що це моє, і почав рухатися далі по цьому. А Михайло, скільки часу це вже триває, такий зв'язок з фотографією таким чином? Цей зв'язок вже триває 12 років. Майже. Бо гарні у вас довгі стосунки. Так, довгі стосунки. Та? Як і по батькові фотографії. Чорнобілі вона. Да. Чорнобілі вона, супер. Друже, хочу запитати, насправді, знаєш, ми живемо зараз в таку епоху, коли от брешут, там, сторіс, інстаграм, все до побачення, і загалом дуже багато людей кажуть, та що там, та в мене там фільтри, та в мене там то, та в мене то, та в мене там, я собі скачала пару програмочок нашу мені. Чим зараз сучасну епоху показати, що дійсно професійний фотограф знімкує зовсім по-інакшому, ніж це роблять звичайні, і всі люди, які фактично знімаються на телефон, звичайні юзери, та, які просто там так само ж, в принципі, можуть захист сонця візняти, наложити 300 цих фільтрів та, і ніби воно все красиво виглядає. Ну, це насправді дуже хороше питання, і це, на мою думку, дуже класно, що зараз все так розвивається, і кожен має доступ до камери, має можливість зберігати момент для своєї сім'ї, ну і взагалі залишати пам'ять про себе. Та? Що це дає нам, як можна виділитися фотографом? Насправді це дуже класно, тому що це певна така конкуренція. Та? Вона заставляє тебе рухатись далі. Тримає в тонусі так. Так, тримає в тонусі, просто вона заставляє тебе шукати якісь певні речі, які відрізняються. Тобто, по суті, зараз будь-який блогер, там, умовно кажучи, тому що це ті, хто постійно робить фото, вони можуть зробити красиві фотографії. Різниця між професійним фотографом і простою людиною в тому, що професійний фотограф може з легкістю добитися тої емоції, яка йому необхідна. Він передає певну історію. Тобто, якщо ми говоримо про жанр, допустимо, здебільшого той, яким ми займаємося, це весільне, там, допустимо, весільний напрямок, так, відповідно. Є певні навики, які вони набуваються на протязі цілого, скажімо, того життя, коли ти займаєшся фотографією, їх дуже складно набути саме, ну, просто фотографуючи, скажімо так. Це зовсім інший тип фотографії, і насправді скажу так, що дуже багато пішло певних трендів і тих самих мобільних фотографів. Так, відповідно, це коли все професійно розвивається, це дає можливість всім розвиватися. Тобто хтось черпає в тих, хтось в тих, типи, і всі разом розвиваються. Це класно. Насправді є люди різноманітні. Це все доволі індивідуально. Дехто може одразу ж розкритися перед фотографом, так, і показати ту емоцію, яка потрібна. А дехто скований, декого потрібно розкривати. Як ти намагаєшся це робити? Це також дуже круто, тому що в нашій професії ти маєш можливість спілкуватися з різними абсолютно людьми, і того, як спілкуватися з іншими, ти вчишся на протязі, знову ж таки, певного періоду. Всі люди різні, і це треба враховувати. Якщо, допустимо, людина, вона більш інтроверта, та вона більш закрита, треба проводити в цьому ключі більше зйомку, тобто не робити з людини зовсім іншу. Тобто треба розуміти, хто вона є, і краще передавати із цієї точки зору. За цей період ми працювали з абсолютно різними парами і підлаштувалися під абсолютно різні типи характеру. І це класно, класно, що ми всі різні. Бо було б, мабуть, не цікаво жити в світі, якби всі були однакові. Добре, ну це стандартно чекає, це стандартно. Кажи, давай будемо тебе розводити трохи на серйозно. Ну, в тебе ж бувало 100% таке, думаю, що в тебе сотні фотозйомок і так далі, тому подібне. Але ж бувало в тебе часто таке, що от, ну от та, ти маєш от замовлення, та?
І ти, ну, тобі от, от в ці, от, називаємо їх моделі, то, ну, вони тобі реально не подобаються. Ну, от, от ти от на них дивишся і кажеш, там, ну, посміхайтеся, не візьміть тих голубів в руки, а насправді думаєш, а ще коли, коли вони щось ніби там, ну, я не буду там нікого ображати, але якщо вони виглядають якось так по-своєму, але хочуть там виглядати чуть не як Камерон Діас, так? І вони, коли ти їм даєш там матеріал, вони, а чого я не виглядаю як Камерон Діас? Ну, от в тому плані, розумієш? Буває таке взагалі? Так, ну, дивись, ти зараз говориш про трошки інші речі. Перше, все ж таки зараз на даному етапі, тобто в нас зараз трошки інші пари, тобто дуже рідко попадається, як ти кажеш, такі варіанти. Але, ну, але те, про що ти говориш, звісно, бувало. Те, про що ти говориш, це насправді більше проблема на етапі, коли ти працюєш з клієнтом ще до зйомки. Тому що ти не знаєш, неправильно розумієш чітко, що їм потрібно, і вони чітко не розуміють, що ти даєш. Розумієш? Тобто дуже багато роботи проробляється ще до самої зйомки, а зйомка – це вже результат певний. Тому важливо чітко розуміти, що потрібно клієнт, чи ти йому підходиш, це теж важливо, тому що в нас в фотографі є свій стиль зйомки, і нема такого, що хтось універсальний і знімає все, як має бути. От. І, ну, звісно, по можливості враховувати певні особливості тих самих людей. Дивись, я знову ж таки повторюся, тобто всі люди різні, і насправді це дуже цікаво. Тому що в цих певних тих недосконалостях можна якраз робити якісь історії. Це може бути розвинкою, зрештою. Так, так, тобто, спілкувавшись, ви вже самі фактично вибираєте, що підійде тій чи іншій людині. Все правильно. Яка краще локація піде, яка краще світло підійде, який краще настрій серії підійде. Тому я просто пам'ятаю одного професійного фотографа, коли він знімкував наш випуск 10-го чи 11-го класу. Це травматично. Оця от стандартна схема, тобто дівчатка там якось там в одному положенні, а хлопчики собі піджачок отак, типу, і серйозно так сказати. Ну, дивись, це зовсім інший стиль зйомки. Насправді там до творчості досить далеко, тому що це більше така must-have фотографія, можна так сказати. Направду, модні тенденції змінюються і в моді, і в різноманітних сферах щороку, навіть щопівроку. Що стосовно фотографії? Що зараз модно? Знаю, що люди полюбляють фотографуватися в весільних платтях і в воді, наприклад, або в гори лізуть, так? Що зараз вважається стильним, модним, класним? Ну, давайте так, для початку скажу, на рахунок трендів. Тренди, звісно, постійно міняються, типу, і за якийсь певний період дуже багато, і ми це все пережили. Що стосується кольору, допустимо, останнім часом в тренді максимально природній колір. Тобто за якийсь період це все мінялося, в якийсь період там більш кіноколір, там, грубо кажучи, От, відповідно. Друзі, ми змушені перерватися, тому що у нас телефонний дзвінок у студію. Доброго ранку, звідки ви до нас телефонуєте, і представтеся, будь ласка. Алло. Доброго ранку. Місто не спить, всі говорять про те, що в Юрі сьогодні огнев ефір. Так от, друже, дякую тобі за всі файні ранки, бажаю тобі успіхів у всіх твоїх починаннях. Я вас обох обнімаю, цілую. Іру з подвійною силою, бажаю їй знайти достойного співведучого. Іра, не спасибі. Дякую тобі, друже. Насправді. Вам найкраще. Побачимося на файлі. Обов'язково, так. До зустрічі. Ти впізнав, хто це телефонував? Це ж наш прекрасний колега Андрій потелефонував щойно. Великі хвилі. Дякую. У мене просто сьогодні останній ефір, старий. Вибачай, ясно, бачиш, вітаю. Але там, ну я ще скажу на кінець останнє слово. Та. Але Андрійку обіймаю, спасибі за дзвінок. Та. Так от, ми перепинилися на трендах. Окей. Зараз максимально в тренді це природній колір, який буде актуальний зараз, через 5 років, через 10, через 20 і далі. По локаціям, по так далі, тобто, знову ж таки, це все дуже ідеально, тому що це все дуже залежить від пар. Але в більшості випадків зараз дуже актуальні весілля, які відбуваються на відкритому просторі. Тобто не в ресторанах, не в там, де душно і темно, типу, а на відкритих площадках з хорошим освітленням, з кейтерингом, такі більш душевні, невеликі весілля. Це зараз прямо от дуже в тренді. Ти сказав за відкритий простір, та загалом стосовно Це все Андрію, бачиш, мені збили. Так, мене таке якесь собі придумав, коли ти відповідав гарне питання, а тепер буду ставити негарне. Тепер ти думаєш тільки про Андрія.
Ну, це не найгірший варіант, насправді, я тобі скажу. Це той Андрій, про якого можна думати. Ну, це нормально, все окей. Так от, стосовно стилів, та стосовно стилів фото, знаєш, ще хочеться запитати, фактично, як тобі краще почувається, от власне, який стиль обираючи? І ще одна, знаєш, така дуже важлива штука. Ну, насправді світ то не розширюється, фотографів стає більше, весілля кожного року також проводяться. І як обрати от саме локацію, навіть там для цього цієї весільної історії, таким чином, типу, щоб воно. Коли ти не приходиш до сусіда в гості, там, а в них фактично той самий повтор, навіть якщо з локації, навіть якщо це знімалося іншим фотографом. Ну, дивись, скажу тобі так. На рахунок локації, тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо про наше місто, говоримо про Тернопіль, воно знову ж таки не є нам надто велике, щоб то було тут постійно мінялася локація. Тобто, що ми робимо? Ми шукаємо постійно якісь нові варіанти, тобто просто навіть сідаємо в машину чи на велосипед, катаємося і шукаємо щось цікаве, нове і незвичне. З останнім часом, останніх декілька років, у нас відпало це питання, тому що знову ж таки ми. Працюємо як destination фотограф, ми працюємо дуже багато в різних містах, країнах. Відповідно, у нас практично кожен раз зовсім інша локація. Тут вже інша проблема, тобі треба її вивчити перед тим, підготуватися, щоб знати в день самої зйомки, як знімати, і де знімати, і кого знімати. Мене традиційно цікавлять такі моменти нетипові, які відбулися відносно недавно, можливо, якесь таке весілля, де сталося щось надзвичайне, і тобі це 100% запам'ятається, як в позитивному, можливо, так і в негативному ключі. Ой, ну в нашій роботі взагалі дуже багато таких нюансів. За короткий період я можу назвати з негативних речей. Допустимо, як варіант, в нас є мій брат Віталік, він співзасновник, да? Допустимо, прямо на весіллі, ще перед церемонією, він невдало присів, і в нього просто трісли штани від вечірки на попа. І в нього це було зовсім інше місто, у нього не було можливості передягнутися. І тоді спрацювала смикалка, тобто він просто зняв. Пішов. Ні, це було знати би епатажно. Ні, він просто попросив на кухні офіціантів фартух. Просто загорнувся і буквально до кінця вечора, це був чорний фартух, до кінця вечора попрацював саме так. Та якщо були дружки, я думаю, вони ще те вміють, то могли би. По-живому там. Тут важливо, як ти випутаєшся з цієї ситуації. З таких класних речей, наприклад, буквально там вчора я сторіс виставляв, ми знімали в Італії 4-5 днів тому, і було дуже класно, тобто само весілля проходило на віллі, і вони поставили проєктор, який проєктував на повністю всю віллу зображенням. Ввечері, коли стемніло, вони імітували певні салюти, і це дуже-дуже класно. Це було виглядало. Ефектно. Це дуже ефектно, та, дуже незвично. Плюс у них є таке поняття, як селен диско, тобто після певної години вони не дозволяють гучно включати музику. Потім вони роздали всім гостям ті, що залишилися наушники Bluetooth, всі грала одна музика, і вони просто під ці салюти, під цю атмосферу танцювали. Це оригінально, це дуже, дуже класно. У нас, на жаль, ще не так це поширено, але це дуже гарно виглядає. Слухай, ми згадали про те, що сьогодні день старих чорно-білих фотографій. Так. Часто саме замовляють чорно-білі фото? Тобто, знаєш, говорять, що ніби цей тренд знов повернули, потім знов він застарий, потім знов там сепія тепер буде в тренді, або ще щось. Ну, я не знаю. Дивись, чорно-біла фотографія, вона як була, так і залишиться завжди в тренді. Тобто, класіка. Це не те, що навіть класика, це певний окремий підвид фотографії, яка, в принципі, завжди буде вічно жити. Фотографія, яка емоційна, і треба підкреслити, яка атмосферна, вона завжди буде дуже гарно дивитися чорно-білою. А як відрізнити роботу з чорно-білою і кольоровою? Різні підходи? Дивись, залежить, яке ти хочеш справити враження. Тобто фотографія кольорова здебільше підсилують ефект настрою, допустимо, якогось такого більш, не знаю, позитивного і так далі. Якщо ти захочеш додати певного драматизму, або знову ж таки, щоб тобі в кадрі кидала стільки емоцій, да? Допустимо, не відволікали якісь певні кольори і так далі. Ти робиш її чорно-білою, і тоді тебе основний акцент на емоцію просто. Хоча, знову ж таки, от є пара, яку ми не так давно знімали з Гонконгу, вона
от вони наголосили, що вони не хочуть абсолютно чорно-білі фотографії. Uh-huh. Тобто тільки кольори, все. Але це буквально виняток здебільшого. У мене щойно в голові промайнув чорний жарт, але я не буду його озвучувати в прямому ефірі, бо це буде вже занадто. Це інтрига, так? Так, зрештою, в кожній професії є свої плюси і мінуси, так, 100%. Топ-3 мінуси твоєї професії, топ-3 плюси для тих глядачів, які, можливо, хочуть стати фотографом, хочуть цим заробляти, до чого їм потрібно. Зараз Михайло, знаєш, такий каже, не ставайте фотографами, тому це що... Це конкуренти, так? Тому що це не потрібно, я вже і так класний. Ні, дивись, я насправді до конкуренції ставлюсь позитивно. Я жартую. Це дуже класно. А на рахунок топ-3 мені буде складно сказати, але певні плюси і мінуси, звісно, є. На рахунок плюсів я буду говорити суто про свій тип зйомки, бо знову ж таки фотографії і категорії бувають зовсім різні. Тобто з плюсів, ну, за останніх там 4-5 років вдалося побувати в більш ніж 16 країнах, попрацювати з різними парами і в Азії, і в Америці, і це насправді дуже класно, тому що ти маєш можливість розширити свої горизонти. Ми тобі зараз заздримо, так подобається. З мінусів, звісно, це час. Тобто постійні подорожі, це неможливість, скажімо так, в певні моменти бути сім'єю. Там, відповідно, це трошки ускладнює і трошки там, ну, я думаю, всім розуміють, тобто якісь певні в цьому і недоліки. Та? Час пробігає надзвичайно швидко, тобто там цих, те, що ми говорили, 12 років майже, тобто вони, ну, так ренже, як один день. Та? Але цікаво, знову ж таки, в цій професії те, що постійно щось змінюється. І ти постійно вчишся. Тобто я не пам'ятаю жодного року, коли в тебе не було чогось, що тобі треба навчитися щось поміняти. І це насправді дуже класно. Постійна динаміка, так. Постійний рух, і це так, круто. Так. Друже, ми тобі дуже дякуємо, що ти завітав до нас у студію. Дякую це вам. Той момент, коли приємно поспілкуватися з освіченою людиною, яка не тільки класно знімкує, але й класно про це розповідає. Це, можливо, в комплексі якраз і відзначається твій успіх. Ми тобі бажаємо всього найкращого, нехай вдаються багато емоцій від своєї професії, тільки позитивних, нехай все вдається якнайкраще. Ну і, звісно, бабок, тобто грошей, тобто як без них, тобто все буде. Дякую, вам бажаю дуже хорошого дня і дякую за запрошення. Thank you.